поруч з нею стояв ще один осідланий кінь, на якому сидів маленький хлопчик. Надто маленький, аби самому скакати на коні. Тому жінка його притримувала однією рукою. Каспер зиркнув на головача, але його обличчя й далі було незворушним. Лукаш помітив погляд ката і теж глянув у той бік. І враз відчув, як стає йому спекотно. Він упізнав жінку на коні. Вона прийшла попрощатися і прихопила з собою дитину. Навіщо? Щоб син побачив смерть батька? То була доволі дивна забаганка. Хіба що... Але тут його роздуми перебила несподіванка. Звідкілясь із гори оглушливо залунала сурма. Всі задерли голови. На самім вершку ратуші стояв голий чоловік з білими крилами за спиною і сурмив. Тіло його було подекуди обліплене пір'ям, що при кожному його русі опадало і, вигойдуючись, плавно опускалося на людей. Натовп зашумів і став хреститися. «Янгол святий! Янгол! Страшний суд!» Вояки, що стримували юрбу, зламали стрій, і вмить усе перемішалося. Мабуть, ніхто в цей час не помітив того, що Каспер. Головач зістрибнув з помосту і пірнув у юрбу. Жінка підхопила хлопчика на руки, звільнивши другого жеребця, а за хвилю двоє вершників щезли в глухих безлюдних вуличках. Каспер міг перешкодити втечі, але щось його стримало. Чи не вигляд тієї жінки з дитиною? Йому до болю захотілося, щоб і його хтось отак чекав. Хтось коханий. І щоб можна було помчати на конях разом удалеч, туди, де ніхто не знає тебе, де можна загубитися у людському муравлиську. Він задер голову і собі, спостерігаючи за Янголом, щоб ніхто не запідозрив його у змові з розбійником. А Янгол посурмив-посурмив і теж раптово зник. І тільки тоді всі побачили, що головача нема. Рейвах щинився несамовитий. Одні кричали, що його забрав Янгол. Інше, що чорт. Суддя лаявся і нарікав на Війта, котрий дозволив зняти ланцюги. Війт кидав прокльони й команди. Одні вояки метнулися в ратушу, інші на конях помчали у всі кінці міста. Даремно суддя і Війт з лавниками намагалися зупинити розгардіяж, щоб довідатися, чи нема свідків того дивовижного зникнення. Натовп кипів, хрестився і розлазився, мов комашня. «А ви щось бачили?» – гукав суддя до Каспера. Але той замотав головою і розвів руками, даючи зрозуміти, що, як і всі, дивився на Янгола. Та ось Янгола й вивели з ратуші. Ним виявився юродивий стах. Він щось перелякано белькотів, пригортаючи сурму до грудей. З великими труднощами вдалося витягти з нього, що приходили до нього два янголи у всьому білому і звеліли вилізти на ратушу та звістувати день останнього суду. Вони його уночі тихцем завели в ратушу, вивели сходами нагору, роздягнули, вимостили лоєм, обсипали пір'ям і почепили крила. Потім вручили сурму і звеліли чекати на знак, та щоб сидів тихо, бо диявол не спить і може перешкодити. А як заднє, він мав, не зводячи очей, дивитися на чорну кам'яницю, і коли з даху її замахають йому білою хусткою, починати сурмити.
Більшість слухачів тієї історії реготала. Але ні Зиморовичу, ні Вітові було не до сміху. «Всипте йому, курча, щоб запам'ятав тих янголів! Кров би їх заляла!» – вилаявся суддя. «Решту розбійників стратити в ланцюгах!» Розділ 17. Перші два. Того дня Петруня впорався завидно, обійшовши свої кам'яниці та позбиравши сміття. Він уже мріяв, як подасться на вечерю до корчми під п'яним турком і замовить флячки з пивом. А потім прийде додому і скаже жінці: «Що, знову горох з капустою? Ні, ліпше буду голодний». Пан доктор дав йому 10 грошів. Цього вистачить на другу гальбу пива і ще лишиться. А ще ж, запевне, йому дадуть і за того годинника, і, певно, більше, як 20 грошів. Виглядає, що буде файний день. Але чого його послав пан доктор саме до тієї кам'яниці, а не до якої іншої? Чи немає то якогось зв'язку з тими скривавленими споднями? Хто знає, чи варто було йому погоджуватися? Ой-ой-ой-ой, темна справа. Але пан доктор не дурний хлоп, то би його не послав на щось погане. Він заволік свого возика на подвір'я ратуші, прикував ланцюжком і посунув до кам'яниці, в партері якої містилася крамниця тканин і блаватів. За лядою стояв пан Міхал Регула, райця, і відмірював саме на лікті сувій зеленого оксамиту. Петруню привітався і, вийнявши годинника, показав крамареві. Але той навіть не дав сміттєреві рота розкрити і заторохкотів. «Що, хочеш продати? Ні, я тим не цікавлюся. Хоча, чекай, десь я то видів». Він покрутив годинника в руці і повернув назад. «Ні, не згадаю. А де ти його взяв? То коштовна річ». «Знайшов? О, то ти чесний хлоп. Ну, можеш тут залишити, я повішу на цьовочку, і може хто впізнає». Але Петруньо сказав, що підніметься нагору і ще покаже там. На першому поверсі жили поважні люди – доктор Леон Урбані з дружиною і синами. Над ним жив теж райця, доктор вільних мистецтв і філософії Микола Зігініус з дружиною, донькою і сином. Петруньо чемно стукав у двері до кожного з них, показував годинника і пояснював так, як навчив його пан доктор, що, мовляв, знайшов того годинника при дорозі за мурами. Був увесь в болоті, але він його почистив і, зрозумівши, що то річ коштовна, відразу визначив, що не так багато людей могли б його мати. Ото він тепер і вирішив обійти кілька кам'яниць з поважними людьми та розпитати, може, хто з них і підкаже, чий то годинник. Однак ніхто з мешканців кам'яниці годинника не опізнав. Усі лише здивовано стинали плечима. Петруньо засумував, що не вдалося йому того дня заробити ще пару грошей, але вирішив за світла провідати ще й сусідню кам'яницю. Він і там обійшов усіх господарів, показував годинника, але й тут не повелося. Наступного дня він постановив обійти ще й інші кам'яниці, хоч пан доктор і не просив цього. Виходячи з брами, побачив пана Регулу, який зачиняв віконниці на вікнах своєї крамниці. «А що? І там ніхто не впізнав згуби? А я ж казав тобі, лиши в мене. Рано чи пізно хтось та зголоситься». «Добре, так і зроблю, але спершу мушу порадитися з одним паном». Під п'яним турком збиралися клієнти високого лету.
шивці, різники, дротарі, поворозники, сідельники та інші поважні ремісники. Пили вони теж не якісь там мальвазі чи алікант, а переважно пиво або вишнівку, грушівку чи слив'янку, заїдаючи смаженими ковбасами, шкварками, цибулею і хлібом. Примітка. Алікант – іспанське вино з Андалузії. Та й розваги мали притаманні саме такій публіці. Наприклад, змагання на кількість пуків. Бажано при цьому мелодійних. Рекорд у 22 пука різниками кулки ще нікому не вдалося подолати. Хоча легенди доносили неабиякий трафунок столітньої давності, коли Стельмах Грегораш виконав мелодію сурмача з львівської ратуші за 34 пуки. А спроби загасити свічку за один пук інколи завершувалися поважним обсмаленням сідниць, а раз навіть спалахнули штори. Ну, правда, такі забави влаштовували вже в доволі пізній час, і лише вибрана публіка могла за ними спостерігати. Тому шинок під п'яним турком не втрачав репутацію поважної забігайлівки, бо шкварки стояли на кожному столі, і їх в рахунок не вписували. Такий цімес міг існувати лише завдяки тому, що шинок належав родині різників, які проблем з салом ніколи не мали, бо щодня топили цілу бодню смальцю, заливаючи ним печені ковбаси у глечиках. Петруньо підсів до своїх колег, таких самих, як він, сміттярів, і гукнув дати флячки з пивом та великою байдою житнього хліба. Йому дуже кортіло розповісти про ті скривавлені сподні та й про дзигарок, але пан доктор просив тримати писка на прив'язі. Петруня не дуже тямив, з якої б то причини він мав носити при собі таку цікаву історію, але подумав, що рано чи пізно все з'ясується, і він тоді також зможе про це розповідати. Після другої гальби Петруня вирішив іти додому. Колеги його намагалися стримати, спокушаючи третьою гальбою та обіцянкою цікавого видовища, яке мало того вечора відбутися, бо мельник, що мав млин на сороці, заклався, що впродовж години видудлить 10 літрових гальб пива, не встаючи з місця. Ну, це ніхто не міг повірити, аби за четвертою чи п'ятою гальбою хлопа не потягло на двір. Тому багато було охочих, що приймали заклад. Але Петруньо відчував утому і бажання пірнути під теплу перину. Та коли товариш зголосився йому виставити третю гальбу, Петруньо таки спокусився на неї. Пиво було темне, міцне і било в голову. Після нього хотілося спати, а язик заплітався. Закусивши хлібом зі шкварками, Петруньо врешті покинув шинок саме, як мельник розпочав з дуже серйозною міною, хляти пиво. Більшість із тих, що заклалися, мельника перед тим на живі очі не бачили, і коли до шинку ввалився здоровило з таким животиськом, що в ньому за виграшки ціле порося б вмістилося, дехто виразно засумував. На дворі вже стемніло. Хата сміттяра стояла під самим муром неподалік вежі крамарів. Властиво, то не була його хата. Він жив у напівпідвалі, який правив водночас за покій і кухню. Петруня йшов, уважно дивлячись під ноги, щоб не вступити у калабаню чи в яке лайно. Довкола було темно, вітряно. Накрапав легенький дощик. Петруньо підняв комір і скулився. Щось хляпнуло позад нього, мов би хто став у калюжу. Потім пролунав приглушений кашель. Сміттяр озирнувся, але темінь була така, що не видно було далі, як на 2-3 кроки.
Озираючись, послизнувся на чомусь м'якому і вилаявся. Голос його відбився від мурів і потонув у шумі вітру. Хтось ішов позаду, доволі тихо. Але в такій темряві неможливо було скрадатися, бо ноги час від часу потрапляли в калабані або перечіпалися через каміння чи якесь череп'я. Петруньо відступив у бік, до стіни, і вирішив пропустити того, хто йшов позаду. Але ніхто з темряви не вигулькнув. Довкола панувала тиша. Але недовго, бо хтось, мов би, знову кашлянув. Петруньо не витримав і гукнув у темінь. «Е, чого вчепився до мене? Чого хочеш? Ану, лишень, підступи, я тобі як дам, тоді станеш». Але ніхто не озвався і не ворухнувся. «Мабуть, почулося», – подумав сміттяр і рушив далі. Вдалині уже виднілася вежа, на її вершині горів вогник. На душі відразу стало спокійніше, і Петруньо наддав ходи, не звертаючи уваги на калюжі. Раптом почув позад себе чиєсь дихання, озирнувся, темна постать змахнула рукою, щось гостре вбилося йому в груди. Гаряча кров залила його, він хотів скрикнути, але сил забракло. Коли він упав на землю, з рота добулося лише невиразне булькотіння. Темна постать нахилилась над ним, понишпорила в лахах, узяла те, що шукала, і за мить зникла у темряві. На ранок уже все місто знало про загибель Петруня. І ніхто не міг доропати, яка кому з того вигода. Може, кимось у шинку щепився? Але ні, ніхто цього не підтвердив. Лукаш оглянув труп і, не знайшовши при ньому годинника, відразу здогадався, що стало причиною убивства. Міхал Регула зустрів його настороженим поглядом. Так, він бачив учора ввечері Петруня, бачив і годинника, але не знає, чия то річ. Лукаш помітив, що він хвилюється і нервує, не договорюючи. Пальці його не слухали, і він не міг защипнути свого кунтуша. Заспокоївся щойно, коли аптекар пішов. Регула насправді упізнав годинника і тепер не міг відважитися на жоден з варіантів, які промиготіли у його голові. Йому було страшно. Коли до крамниці завітав доктор Микола Зігініус, пан Міхал взагалі втратив дар мови і став плутатися в словах, а мав усього лиш панові Райцеві розповісти, що оповідав Петруньо. Начебто нічого важливого він і не сказав, але своєю знервованістю Регула, мов би, засвідчував, що знає щось більше. Доктор сказав, що Петруньо йому теж показував годинника, і начебто він десь уже його бачив, але не може згадати, то чи пан Міхал не поможе? При цьому доктор прискалив око і уважно поглянув на Регулу. А той враз відчув, як серце йому провалюється в п'яти. І став нарікати на біль голови. «О, цей вітер, знаєте!» Він підбирав слова, але його увесь час ціпило. Врешті махнув рукою, даючи знати, що погано чується. Доктор побажав йому здоров'я і пішов. Регула випив настоянку і заспокоївся. Але уночі не міг заснути. З думок не йшов Петруньо. Ледве діждавшись світанку, зірвався, написав на карці кілька речень, склав учетверо і, заливши сургучем та підсушивши,
сховав до кишені. За кілька хвилин він уже біг до костелу святого Андрія. Монахи вставали рано, і можна когось застати. Але в костелі не було ні душі. Хоча із захристії долинали голоси. Регула роззирнувся і побачив біля сповідальниці ченця у каптурі. Він притьма зайшов у сповідальницю і проторохтів те, що сиділо йому на душі, і чавило його. А відтак вручив монахові свого листа, якого треба було б відкрити у випадку його наглої смерті. Після того, як ця гора звалилася йому з пліч, він повернувся додому і, остаточно знесиливши, упав на ліжко і заснув. Під обід він спустився у крамницю. Там порядкував його син. Він розповів, що дуже вигідно продав собі шовку, та що пан Грозвайер уже двічі заходив і питав за господарем. Регула на таку новину зреагував нервозно. Заметушився і хотів уже було ушитися, коли пан доктор не забарився, і знову його могутня статура виросла в дверях крамниці. Як з'ясувалося, у пана доктора до Регули була пильна справа, бо він чекав прибуття товару аж з Китаю і дуже хотів би порадитися з таким добрим фахівцем, як найкраще тим товаром розпорядитися, а кому був би радий, якби пан Міхал завітав до нього на маленький почастунок. Однак Регула не мав апетиту і під милий біг відмовився. Коли доктор пішов, він налив настоянки і махом випив. Пополудні він спустився у підвал крутими і вузькими кам'яними сходами, низько нахиляючи голову. Окинув оком сувої тканин, підійшов до полиць, узяв скриньку з різними гудзиками і рушив до виходу. Коли він став підніматися сходами, йому здалося, що хтось за спиною глухо кашлянув. Крамар озирнувся, але в ту ж мить йому на голову зі страшною силою опустилася кам'яна стеля. Шия хруснула, і він звалився зі сходів, навіть не скрикнувши. Скринька випала йому з рук, гудзики розсипалися. Смерть Регули не викликала жодних підозр. Кожен міг луснутися головою в камінь, понадто після того, як трохи причастився. Розділ 18. Під прапором корсарів. Вітрильний корабель «Сан-Єроніо», що належав до типу «Пінас», від латинської назви «сосни», з якою був виготовлений, відчалив від порту Дюнкерка. На початку червня 1647 року. Через більше як півроку, відколи французи разом із запорізькими козаками відбили Дюнкерк у іспанців. Пінас належав до улюблених кораблів корсарів півночі, а Дюнкерк останніми роками якраз і став їхньою надійною базою. Іспанці надавали корсарам спеціальні дозволи на захоплення і грабунок суден, що належали ворогам іспанської корони. Сан-Єроніо був одним із них, а його назва – однією з багатьох, якими цей корабель охрещували. Вчасно зорієнтувавшись у ситуації під час штурму Дюнкерка, капітан Корнеліс ван Марланд хутенько перекинувся на бік французів і підтримав їхній штурм своїми гарматами. Зате він тепер мав змогу спокійно вирушити туди, куди йому забаглося. На кораблі було чимало награбованого товару, який французи не конфіскували, і треба було його розпродати. На прові, спершись на фальшборт, стояв вродливий юнак і вдивлявся, мружачись в обрі, де небаво мав вигулькнути Гданський порт. Капелюха свого він тримав у руці, щоб його не звіяв вітер. Усі дні, що тривала мандрівка,
ніхто з корсарів не смів його зачепити якимись безглуздими розмовами чи залучити до своєї компанії. Капітан Корнеліс суворо заборонив це робити. І корсари знали причину, бо саме цей юнак, якого звали Лоренцо Ді П'єтро, врятував капітанові життя, коли йому роздробило ногу з мушкета. Юнак, який був доктором медицини Падуанського університету, вправно спинив кровотечу, натиснув капітанові на яремну жилу, відправивши його таким чином у небуття, і відрізав розтрощену ногу. Тепер капітан шкутильгав на дерев'яній куксі, але зате був живий і сповнений планів. На радощах він навіть виділив молодому доктору окрему каюту. Але й він не знав таємниці юнака. Бо в юнацькій личині причаїлася зовсім інша особа, справжнє ім'я якої було Юліана. Дівчина, перевдягнувшись за хлопця, вступила до університету і всі роки навчання дбайливо охороняла свою таємницю. Її покликанням була хірургія. А що кращої практики за військові баталії годі було шукати, то Юліана вирушила в Нідерланди і приєдналася до французької армії, яка воювала з іспанцями. Під Дюнкерком виявилося особливо багато роботи. Були дні, коли вона оперувала без перерви, затраскана з ніг до голови кров'ю, лише в ряди годи перекунявши годинку-дві. Щоб помитися, вона мусила чекати ночі і скрадатися до каналу, стежачи, аби не потрапити комусь на очі. За роки такого перевтілення Юліана у свої 26 придбала уже безліч чоловічих звичок. Від манери ходи до голосу, єдине чого не вистачало, заросту на обличчі, тому ніхто їй не давав більше як років 20, не бачачи у ній доктора, а найбільше хіба бакалавра. Хоч від часу битв, у яких вона брала участь, минуло вже кілька місяців, але видіння кривавих побоювиськ не відпускали її. Кров її давно вже не зворушувала. Запах смерті став таким самим звичним, як і запах поту. За ці кілька місяців мирного життя її долоні і пальці нарешті знову стали гладенькими, позбувшись порізів і подряпин. Один мушкетер, якому вона виймала кулю з грудей, навіть ухопив її за руку і прокусив до крові, перед тим розтрощивши паличку, яку зазвичай клали оперованим у зуби. На щастя, нагодився доктор Йоган Калькбреннер, який навчив її отого способу натискання на яремну жилу, після чого пацієнт на певний час непритомнів. Правда, коли його пронизував гострий біль, він міг очуняти. Але, передбачаючи це, поранених вояків прив'язували за ноги руки до столу. Метою Юліани був не Гданськ, а Львів, де капітан збирався розпродати решту товару, розуміючи, що в Гданську йому все розпродати не вдасться, бо зупинитися він там зможе не більше як на днів два, за ким не спохопиться тамтешня влада і не здогадається, з ким має справу. Тоді доведеться на всіх вітрилах чкуряти. Натомість у Львові закони були толерантніші, і там можна не тільки все дорозпродати, а й добряче загуляти у місцевих шинках та з місцевими хвойдами. Швендіючи вуличками Гданська, Юліана уникала великих компаній. Харчувалися у якихось скромних забігайлівках, де не банячили морці, а збиралися переважно статечні купчики. Будь-які спроби забалакати з нею завершувалися короткими «так» і «ні». Вона жила у своєму замкненому світі і просторі. І так їй було цілком затишно.
мовчазність і заглибленість у себе стали давно вже її звичним способом існування. Вона не зачіпала нікого, але й не хотіла, аби зачіпали її. На одній із затишних вуличок вона почула тихий вкрадливий голос. «Чи не хочете помилуватися моїми ружами?» Юліана озирнулася і побачила панну біля фіртки. За фірткою був сад. Там і справді цвіли ружі. Голос панни був сумний. Ружі були теж сумними. Але панна не виглядала на повію. Юліана на хвилю спинилась, не знаючи, що відповісти. Панна прочинила фіртку, мов би запрошуючи в сад. Але при цьому вираз її обличчя не повеселішав. Хто знає, яку трагедію вона пережила, і яку саме втрату вирішила компенсувати цими запросинами. «У вас в очах надто багато смутку», – відказала Юліана, – «як і в моїх. Два наших смутки, з'єднавшись, не принесуть нам утіхи». Панна хотіла щось сказати і відкрила вуста, але не сказала нічого. Лише відпустила фіртку та скрипнула і зачинилася. А Юліана рушила далі, сповнена зречення безлічі прагнень і безлічі очікувань. Хоча й легких для осягання, але великий внутрішній опір їх переважав. Інколи вона уявляла, як постане перед кимось обраним у ролі жінки, але не могла уявити нікого конкретного. А крім того, боялася цього, бо від моменту, як скине з себе машкару юнака, то перестане займатися хірургією. Чи могла вона заради когось принести аж таку жертву? Чи можна уявити когось, хто був би того вартий? І скільки б часу вона могла приносити цю жертву без розчарувань і жалю? А та сумна панна, кого вона втратила і кому прагнула відімстити? Її рішучий крок назустріч першому ліпшому юнакові скидався на стрибок у воду зі скелі. Так раз і назавжди рвуть усі кінці. І або закінчують життя, або починають нове, позбавлене старих зв'язків, симпатій, терзань і недомовок. От тільки смуток ніде не подінеться, а буде як песик іти вслід і тихо скавуліти. Там, у Львові, вона має свою мету, і здійснити її може, лише перебуваючи й далі в ролі, до якої вже звикла. Хоча є людина, якій вона зможе довіритися, якщо та людина, звісно ж, погодиться прийняти її. Грати і перед нею роль юнака, живучи під одним дахом, як вона планувала, було б надто ризиковано. Корабель корсарів і справді не затримався у Гданську. Вже другого дня пополудні міська влада зацікавилася походженням товару, який так дешево і з шаленим успіхом розпродували морці. Капітан, довго не зволікаючи, наказав витягнути кітву і підняти вітрила. Сан-Єроніму покинув порт без проблем і вийшов у відкрите море. Потім, пропливши зо 15 миль, завернув у гирло Вісли. Плавба річкою та ще й проти течії була повільнішою, ніж у морі. Зате тут не шаленіли вітри. І Юліана, вмостившись у гамаку на баку, могла вільно читати. На третій день вони запливли в Буг. А ще за 4 дні у вузьку і химерну Полтву. А на світанку 5-го дня Юліана побачила у сизій мряці шпилі, бані і вежі, знайомі з дитинства. Вони буквально виростали на очах, а що туман увесь час перебував у Русі,
то всі ці будівлі поводили себе, мов кокетки, перед дзеркалом, відкриваючи то ту, то тамту частину свого тіла. Видовище було таке захопливе, що вона не могла відвести очей. Відволік її лише солодкавий запах тютюну. Вона озирнулася і побачила капітана, який пришкандибав до неї, задоволено усміхаючись. «І ви зачудовані цією альтаною посеред раю?» Він похитав головою з виглядом людини, яка чується тут, мов у себе вдома. «Коли туман розсіється, вигулькнуть рясні сади, яких ви не побачите у жодному іншому місті цього краю. Тут ростуть горіхи і сливи завбільшки з куряче яйце. Їх пакують у великі бочки і вивозять аж до Московії. З тутежнього винограду роблять чудові вина, які важко відрізнити від заморських. Кипариси і розмарин можна побачити не тільки у вазонах, але й біля будинків. Каштани, дині, баклажани, артишоки – не дивина. Квіти вирощують увесь рік. Вся худоба, що її женуть з Поділля і Молдавії до Італії, переходить через це місто. Я об'їхав усю Європу, побував у найславніших містах світу, але в жодному не бачив стільки хліба, як тут щодня приносять на ринок. І кожен чужинець знайде таке печиво, яке є у його країні. Тут величезна кількість пива і меду, не тільки місцевого, але й привезеного. Як і вина, яке постачають з Молдавії, Угорщини, Греції, Італії. Інколи на ринку можна побачити в стосах більше 1000 бочок вина. Тут, як і у Венеції, сновигають купці з усієї Європи і Азії, а найбільше – греків, турків, вірмен, татар, волохів, угорців, німців та італійців. Кожен, якою б мовою не говорив, знайде тут і свою мову. Якось я на ринку забалакав з перекупкою по-іспанськи, а вона відповіла мені правдивою латиною – феноменально. «То ви тут багато разів бували?» – запитали Юліана. «О, ні», – зітхнув капітан, пихкаючи люлькою. «Не так багато, як хотілося б. На жаль, ніде ми не можемо надто довго затриматися. А після того, як Дюнкерк опинився у руках французів, ми – вічні блукальці». «Але ж є Тортуга, Ямайка. Хіба там ви не почуваєтеся господарями?» «О, тільки не ми. Моя команда складається переважно з голландців і німців. Ну, я також італійці та іспанці. А там англійці, французи. Нам з ними важко знайти спільну мову. Але треба. Треба знайти затишну місцину, щоб була змога перепочити і сили відновити. Якби тією місциною став Львів, я був би найщасливішою людиною на землі. Хоча Львів – місто-хамелеон, мінливе і непостійне, як вродлива жінка, яка знає собі ціну. Тут багаті вдають, що вони менш багаті, а бідні, що вони менш бідні. Львів манить до себе і водночас віддаляється, закохує і зраджує, продає себе, не продавши. Ось ти думаєш, що він уже твій, а він як пісок поміж пальців. Розділ 19. Юліана. Сни йому інколи дошкуляли своїми видивами. Снилися битви, в яких він побував. Снилося, як стукають йому у вікно і кличуть на нову війну, котра не має кінця. І він вирушає. І знову чує, як хляпають весла по воді, як шумить море і б'ють гармати. Але ті сни про війну його так не жахали, як ті, що провадили кудись у невідь, коли він блукав у якихось незвіданих просторах, десь на узбіччі довгої сірої ночі, в прохолодній імлі,
попід мовчазним, як домовина, небом. А місячне сяйво все тужавіло і сунуло поверхнею землі, мов невід, зачерпуючи кожну живу істоту, що теж заблукала у тих сутінках. Отак, ідучи навмання у своєму сні, він раптом побачив щось перед собою темне, а торкнувшись рукою, намацав мур, вологий і слизький. Під пальцями закупошилися слимаки. Де початок цього муру? Де кінець? Він ішов уздовж муру, ковзаючи по ньому рукою, у надії натрапити на браму. А при цьому вчувалося йому, що хтось незнаний крався за ним, наче убивця. Щось там рухалося в його бік. Щось похрускувало на сухих галузках і дихало в спину. А він боявся обернутися, хоча подих уже обпікав йому потилицю. Врешті рвонувся і прокинувся весь запрілий. Сни поквапно розприслися, зітхнувшись зі світлом, хоч і досить таки тьмавим і несміливим. А заспані очі почали розрізняти образи реального світу. Останні хвилини перед сном і перші після прокидання – це моменти, що не дозволяють зорієнтуватися, ти живий чи померлий. Бо то наче перехід від тіні до світла, коли губиться гострота образу і все огортає хаос. Але знайомі предмети набирають поволі упізнаваних образів, а свідомість, яка з нехіттю покидала незнані терени, що дивували своєю таємничістю, тепер заспокоюється і знаходить своє місце у просторі. Аптекар хлюпнув зимної води в обличчя, з кухні линув запах їжі. Айзек нарешті дорвався до печі і з задоволенням порядкував там, дивуючи господаря своїм кулінарним хистом. Цього разу на сніданок була гречана каша з молоком. Сніданки були простими, зате на обід Айзек готував завжди пахнючу зупу і щось із м'яса, яке купував щоранку у одного й того ж різника-австрійця Кугеля. Його м'ясарня вирізнялася чистотою і не вражала запахами. Сюди остерігалися потикатися собаки, бо дебелий парубок з дубцем у будь-яку мить міг порахувати їм ребра. Пан Кугель знав Айзека ще з тих пір, як той був поважним купцем. І дуже втішився, що зараз йому нарешті повелося в житті. І він знайшов, куди застосувати всі свої розмаїті здібності. Поснідавши, Лукаш вирішив піти до ріки, поглянути, чи не прибув корабель з Португалії, яким мали доставити для нього багато цінного товару. Світанок поволі вливався до міста тихими перевулками, мов сліпець, намацуючи зручний шлях, і намагався виштовхувати імлу, що затишно вляглася поміж будинками, розкидаючи тут і там, наче таємні знаки, сизі віхті мряки. А місто вбирало їх і всотувало в себе, мов неситий удав. Дорогою Лукашеві зустрічалися повії з помутнілим поглядом, що плуганилися домів після нічних оргій. З шинків вивалювалися заспані й захмелілі морці і, заточуючись, брели до своїх кораблів. Імла таємнича і непроникна, загадкова і тривожна, але інколи багнеться вдивлятися в неї, пронизувати її зором, хоча це однаково, що намагатися розгледіти дно у відрі з молоком. А однак вона чарує і приковує погляд. Імла, що заволокла Пултву, була така ж загадкова і манлива. Щогли кораблів, які підпливали, лише своїми вершечками визирали з неї, мов зі снігових лавин
шпилі соборів, а з тієї непровидної імли лунали оклики морців, чапотіли весла, рипіли щогли і линви, недбало скручені вітрила лунко лопотіли і шарпалися од вітру. Чайки цигикали і зойкали, і в небі закипав їхній лед. Хлюпала річка і накочувалася на берег. Та поволі кораблі долали імлу, і можна було їх роздивитися. З двох кораблів, які щойно причалили, спустили на воду човни і висадили подорожніх. Човни один за другим виповзли на рінь, прибульці вийшли на берег з торбами і лантухами, скринями і скриньками, і незабаром позникали у вуличках, а човни повернулися за рештою. Корабля з Португалії не було. Зате причалив корсарський корабель з Дюнкерка, що, мов чорний лебідь, граційно випірнув з густої мряки. Спочатку явився ніс, оздоблений вирізбленою з тиса Венерою, а відтак напнуті білі вітрила, увінчені голландським прапором. На прові стояв капітан, тримаючи руку на ефесі шпаги, і зверхньо поглядав на з'юрблений люд, що аж подих затамував від тієї краси, яка насувалася на нього. Здавалося, якби корабель, причалюючи, не зупинився і посунув далі на самий берег, то юрба б і не розступилася, зачарована ним і загіпнотизована, мов кролик удавом. Але корабель став і кинув кітву. Корсари вантажили на човни товари, яких з нетерпінням чекали юрми народу, аби хутенько скупити все, не особливо розглядаючи, бо ж відомо, що в корсарів завжди є чим поживитися. І коли човни наближалися до берега, перекупники збивалися в некерований згусток тіл, що перебував увесь час в нервовому русі і штовханині. А дехто навіть виривався вперед, заходячи ледь не по пояс у воду, аби першим торкнутися рукою якогось лантуха. І, вгадавши його зміст, першим почути ціну. Відразу за корсарським причалив корабель з Кенгісберга. З нього теж спустили шлюпки. Аптекар стояв на березі і заворожено вловлював усі звуки. Він уже нікого не чекав і нікого не зустрічав, бо кораблі, що прибули, його не цікавили. Але щось йому підказувало, що на берег ось-ось зійде хтось дуже для нього важливий, хоч і не усвідомлював того, хто б то міг бути. За хвилю з човнів, що прибились до берега, вийшло кілька купчиків, що шварготіли іспанською мовою. Четверо шкотських вояків у картатих спідничках, в одного була на плечі дуда, решта були німці. З кожним таким кораблем Львів пучнявів. Руйнувалися чергові перепони, і світ відчинявся навстіж. Чужинські голоси спліталися в хори і лунали в торгових кварталах, де крамниці і ядки тислися одна попри одну, а з кожної долинали шварготи, гелготи, герготи. А серед того всього гулу раптом вистрілював у небо неймовірно дзвінкий крик хлопчака, якого наймали вірмени, сарацини або турки, аби він якнайгучніше розхвалював їхній товар. Але зараз ще панував ранок. Ядки тільки-тільки відчинялися, звістуючи про це гучним лясканням віконниць. Прибували сотні хур з товаром, немилосердно гуркочачи розвідними мостами, що були перекинуті через фортифікаційні рови, кваплячись до головних брам Краківської і Галицької, всередину міста. А потім ті ж хури торохтіли на вибоїнах, і кислий запах кінського гною вже витав у повітрі. Від корсарського корабля відбився останній човен і полинув до берега. З нього вийшло кілька осіб, а серед них
кульгавий капітан. Уже на березі він гаркнув до залоги. «Гроші будемо ділити під пістрявою качкою». І в супроводі двох морців рушив у місто. Минаючи аптекаря, морці на мить зупинилися і уважно приглянулися. Було таке враження, що вони збиралися підійти, але раптом передумали і рушили за капітаном. Лукаш провів їх поглядом і помітив, що один з них озирнувся, а другий шарпнув його за руку. Аптекар хотів було вертати домів, коли почув за спиною жіночий голос, що кликав його на ім'я. Він озирнувся, до нього наближалася постать, закутана у плащ. Обличчя її ховалося під каптуром, ліва рука її лежала на ефесі шпаги, а правиці вона тримала подорожню торбу. «Пан Мартін Айрер?» – промовила жінка. «Я не помилилася?» «Звідки ви довідалися, що я приїду?» «Що?» «Ні, я цілком випадково. Чекав іншого корабля. А ви до мене?» «Маю для вас листа. Ось». Вона простягнула запечатаного сургучем листа. Він подякував, сховав листа і знову намірився йти. Але жінка сказала, що листа він повинен прочитати при ній. А коли прочитає, то зрозуміє чому. Аптекар кивнув і сказав, що зробити це вони зможуть у нього вдома. Він забрав у неї торбу, і вони подалися Краківською вулицею на ринок. Йшли мовчки. Лише інколи аптекар підказував жінці, куди ступати, щоб не втрапити у багнюку. В аптеці за лядою порядкував Айзек. З люльки, що стирчала з жовтих зубів черепа, курився легенький духмяний димок. Ця Айзекова витівка дивувала не одного клієнта. Лукаш завів жінку до сусідньої кімнати. Коли вона скинула плаща, під яким був чоловічий одяг, він зміг їй нарешті роздивитися. То була молода дівчина. Чорне хвилясте волосся мала підстрижене до пліч. Її вродливе обличчя, увінчене гострим орлиним носиком, когось Лукашеві нагадало, але пригадати не зміг. Він підійшов ближче до вікна і розпечатав конверт. Лист адресовано, ясна річ, до Мартина від Міхала Родзиковського з Кракова, давнього товариша, з яким Мартин учився на медицині. Лукаш його теж добре знав і чув, що той незабаром став помічником єпископа. «Дорогий друже, дівчина, з рук якої ти отримав цього листа, моя родичка. Дуже прошу прислухатися до її прохання. Усе решта вона передасть тобі усно. Можеш їй довіряти, як і я довіряю. І нехай тобі Господь і Пресвята Матір Божа допоможуть у всіх починаннях». Поки він читав, дівчина роззиралася довкола. Він склав листа і сховав до кишені. Лист був надиво лаконічним і нічого не тлумачив. Аптекар підвів голову і уважно поглянув на дівчину. «Ви маєте до мене прохання?» «Так. Я хочу бути вашим учнем». «Ви хочете бути учнем скромного аптекаря?» «Ні. Помічником хірурга». «Ви? Жінка? І що ви в цьому тямите?» «У хірургії? Дещо тямлю. Я ж бо теж навчалася у Падуї, в університеті». «Не може цього бути. Туди жінкам вступу нема». «А хто вам сказав, що я була жінкою? Я була хлопцем. Я переодяглася за хлопця і так ото провчилася усі роки». «І впродовж всього того часу ніхто навіть не запідозрив, що ви не мужчина?» «Ну, один випадок був.
Я винаймала помешкання в одної старшої пані, котрій довірила свою таємницю. Якось, коли я купалася у балії на кухні, господиня, не сказавши мені ані слова, хоча завжди була в таких ситуаціях пильна, вийшла з хати і побачила, як яструб упав на її півня. Вона кинулася рятувати півня, а що той був важкенький, то яструб ніяк не міг злетіти, а лише волік бідного півня. І господиня побігла навперейми. А тим часом до хати зайшов мій приятель, теж студент. Ну і дівчина розвела руками. Він побачив, хто я. І що далі? Далі? Я не знайшла іншого способу затулити його рота, окрім як віддатися йому. І ви стали його коханкою до кінця навчання? Ні. Мені не подобалося, що він вбив собі в голову, буцім заволодів мною. Окрім того, він шантажував мене, не давав переходу. Я зрозуміла, що цьому не буде кінця, і рано чи пізно правда вилізе наверх, а я змушена буду кинути університет. Якось під час студентської гулянки в таверні я поглузувала з нього настільки дотепно, що всі присутні залилися реготом. Він скипів, але я була впевнена, що він мене не видасть, бо інакше втратить те, чого домігся. Він з п'яної голови кинув на мою адресу кілька образливих слів. А я вихлюпнула йому в пику вино. Він вихопив шпагу, я теж. Ну, з мене боєць не дуже, але я була твереза і бачила, що світ йому в очах гойдається. Тому намагалася увесь час відступати, відскакувати, ховатися за столами, аж поки вловила мент, коли він втратив рівновагу. Я не можу сказати, що не хотіла його вбивати. Іншого способу його позбутися не було. Ну, так сталося, що вістря моєї шпаги зачепило сонну артерію. І він стік кров'ю, хоч усі й кинулися його рятувати. То була страшна смерть. Бо конаючи, він цілковито усвідомлював свій рішенець, намагався щось промовити, видушити якісь слова, може навіть когось у чомусь звинуватити, але кров заливала рота, і звідти долинало лише булькотіння. «Що з вами? Вам це неприємно чути?» Аптекар і справді змінився на обличчі, слухаючи ці моторошні подробиці. «Мені дивно чути таке від дівчини. Але ж ви хірург. Кров для вас однаково, що дощівка з ринви. Для вас теж?» А як ви гадали? Коли нам приносили трупи на розтин, попервах мене нудило. Але з часом я звикла. Інколи ті трупи виглядали підозріло свіжими і ще теплими. Але ніхто не нарікав, бо належали вони якимсь волоцюгам, які б і так рано чи пізно сконали десь під мостом. Я брала участь в хірургічних операціях, зокрема, у битві під Дюнкерком. Після першої відрізаної ноги, першого вправляння кишок у розтятий живіт, першого добування кулі з грудей, ніщо вже не є огидним і не зворушує. Я навчилася бути холодною, і жодна смерть мене вже не розчулить. О, хіба моя власна? Вона засміялася. Лукаш кивнув на шпагу. «Можна поглянути?» Дівчина подала йому шпагу. Лукаш видобув лезо і уважно роздивився. Воно було пласке і двосічне. Руків'я увінчувалася головою лева, з якої випиналися очі. Лукаш натиснув на них, і обабіч леза вистрілили з гарди два маленьких тонких кінжали. Їхня роль була зрозуміла – упіймати лезо ворога або вирвати з рук, або зламати. «О!» – здивувався Лукаш. «Я таку шпагу вже десь бачив. Гарна робота».
Мені її подарував Міхал після того, як обрав церковний шлях. Навіть в образі юнака я мушу себе якимсь чином захищати. А чому ви вибрали Львів? Я тут народилася. Але покинула це місто ще малою. Тепер повертаюся і до нього, і до самої себе. Інколи таке повернення стає поверненням у самотність. Так, я знаю. Тут уже нікого нема, кого я знала. У мені ще живуть голоси тих людей, але їх уже нема. І коли я про це думаю, то мене обіймає страх. Бо мені тоді здається, що і мене насправді нема. А я лише відголос когось, хто був переді мною. Так важко носити в собі чужі голоси, запахи, доторки. Вони не змиваються. Її сумні очі дивилися кудись повз аптекаря. Їхній погляд губився у вікні і зникав у вузеньких вуличках. Аптекар мовчав. Йому знайомі були ці відчуття, але він іще не готовий був ділитися з ними, хоча це й не було ввічливо щодо дівчини, бо вона йому звірялася, а він – ні. Однак відчував насторогу і, мов би, боявся, що почавши розповідати щось про себе інтимне, надто наблизиться до неї. А хто знає, чи те наближення не виявиться надто поквапним? Насправді ми ніколи не покидаємо тих місць, де народились, де минуло наше дитинство, говорила вона зі смутком. Ми зостаємося там назавше. Тамте життя являється нам у снах. Ми тужимо за ним. І коли вранці прокидаємося, то ще хвильку пробуємо затримати той сон при собі. Хіба з вами так не бувало? Бувало. І не раз. Отже, ви хочете асистувати мені при операціях? Тоді вам доведеться і надалі вдавати хлопця. А я до цього готовий, раптом відповіла вона зміненим голосом, який міг справді належати молодому хлопцеві. О, у вас ще й акторський хист. Ну, скільки років прикидатися юнаком, цього важко позбутися. То як? «Ну, якщо мене про це просить мій товариш, я відмовити не можу. А цікаво, якщо ви вчилися в Падуї, то ми могли десь і бачитися?» «І ми таки бачилися». Лукаш відчув легеньку тривогу. «Якщо вони бачилися, то вона ніяк не може сплутати Мартина з ним. А це означає, що вона знає, з ким розмовляє». Він уважно приглянувся до дівчини, і те, що йому раніше здавалося, лише увиразнилося. Так-так, він десь бачив це обличчя і чув цей голос. Але де? «Дивно, що ви мене не впізнали», – продовжила вона, усміхаючись. «Невже не пригадуєте? Я Лоренцо». «Лоренцо?» Подиву Лукаша не було меж. «Лоренцо ді П'єтро? О той самий ангелик? Але ж...» Він затнувся, підбираючи слова, але вона його випередила. «Так, я знаю, що ви не Мартин. Але я також знаю, що тут нема жодного підступу. І що ви ним стали не самохідь, а на бажання самого Мартина». Помітивши здивований погляд Лукаша, пояснила: «Ну, там же ж був ще один свідок. Ми з Калькбреннером зналися віддавна. Я чула, що він у Львові, і написала йому, питаючи поради, до кого могла б звернутися, щоб удосконалити свою практику. Він назвав вас і дуже хвалив. Йоган також детально оповів у листі, як на вас напали розбійники, сплутавши його з вашим товаришем.
І коли я прочитала, що Лукаш з одним оком, а Мартин накульгує, я запитала його, чи він нічого не переплутав. І він відповів, що Лукашем назвався той, що був без ока. Ну, я не стала йому заперечувати, зрозумівши, що, мабуть, така була остання воля вашого найближчого товариша. Лукаш потер чоло. Такого він не сподівався. «Ви мене просто ошелешили. То Йоган теж знає, що ви не хлопець?» Вона засміялась. «Знає, але з іншої нагоди. Він товаришував з моїм батьком. Батько захоплювався різними винаходами, механізмами і алхімією. Так що в них було багато спільних зацікавлень. Він мене зрештою і намовив піти вчитися». «А чому ж ви до Йогана не йдете в науку?» «А мені не підходять його методи», – вона струснула головою. «Усі ці темні справи з викраданням трупів, я на них доста надивилася. Я не вірю, що вдасться приживити орган померлого живій людині, навіть при допомозі магії. А це те, чим він уже роками займається. Доки з Кенігсберга врешті змушений був утекти до Праги, а з Праги чкурнув сюди. А ви знаєте, за що його хотіли убити? А чому ви думаєте, що саме його? Полювали за торбою. А найважливіша торба була в Мартина з паперами на будинок і аптеку. Ну, хтось, вочевидь, хотів їх захопити». Та ті збійці казали, що полювали на чоловіка з опаскою на оці. А Калькербренер вважав, що полювали на нього. Я знаю. Він вирішив бути раз на 10 років делікатним. Вам не сказали, а йому сказали. Вистежували двох вершників, в одного з яких було перев'язане око. І обох мали вбити. Лукаш замислився, пригадуючи деталі. Дівчина поквапилася його заспокоїти. «Щодо Йогана можете бути спокійні. Він симпатизує вам. У нього свої плани, і жодним чином він вам не буде на перешкоді». «А яке ж ваше жіноче ім'я?» «Юліана». «А як вам вдалося зображати італійця?» Мій тато був купцем із Трієсту. Коли моя мама померла, мені було 8 років. І тато забрав мене разом із сестрою до своєї родини. Там я й виховувалася. «Добре», – засміявся Лукаш. «На цьому завершимо. Інакше я не зумію цього всього перетравити. Бачите, як ви мене забалакали, що я вам так і не запропонував перекусити. Зараз Айзек щось приготує». «А він живе з вами?» – насторожилася Юлія. «Йому можна довіряти?» «Ну, досі нарікань не було. Попрошу, аби він упорядкував для вас кімнату». Коли Лукаш прочинив двері до аптеки, то ледь не луснув Айзека по чолі. «Підслуховуєш?» «Яке підслуховую? Це називається завжди бути на варті свого пана. Ану ж, яке лихо вас могло підстерігти? Коли у 1623 році спалахнув у Львові мор, я єдиний, нічого не боячись, прислуговував панові доктору, бургомістрові Мартину Кампіану і ходив з ним як тінь. І він одного разу так і сказав: «Айзеку, ти моя тінь». Примітка. Кампіан Павло, 1527-1600 роки. Доктор медицини, підприємець, райця і бургомістр Львова. «З якого моменту ти слухав?» «Як вам сказати,
Я чув не все, бо мусив час від часу бігати до печі. І, боюся, найважливіше пропустив. Але мушу вас запевнити, що я по вашому боці. І ніколи не зраджу вас, як зрадив Ісуса святий Петро чи Павло чи Петро. Він наморщив чоло. Ні, здається, Павло. Припини. Негайно признайся, що саме ти чув. Айзек опустив очі. Я все чув, пане, що ви тепер живете життям свого товариша. Я не бачу в цьому гріха. Ну, понадто, що він це сам забажав. Лукаш зітхнув. Ну, якщо ти вже все і так знаєш, то залишається лише попрохати, аби ти все це тримав при собі. Розумієш? Панна на людях буде моїм учнем, себто хлопцем, а не дівчиною. Ой, так то Цурис. Краще б я того не знав. Тепер мушу то гарно поскладати в голові, щоб чогось не наплутати. А як я маю її називати? В образі панни вона Юліана, а в образі юнака – Лоренцо. Запам'ятав? Якщо я міг запам'ятати геть усі міри, ваги і ціни, то якихось два імені? Як носом шморгнути. Вже я побіг їсти лаштувати. У мене там у печі ягняча нога. Так гей би саме для такого трафунку. А відтак розкоркую алікант зі самої Флоренції. Для Лоренції. В якої Лоренції? Ну, це до Рими. Ми, поети, любимо римами бавитися. А так між нами, пане доктор, він перейшов на шепіт. «Дівка, перша кляса! Беріть і не думайте! Тільки б вона до кухні не пхалася. А та ваша гальшка, ой, то хитра бестія! Добре, що ви її прогнали!» «Я її не проганяв». «Ні? А то ж як?» «Іди готуй там, що маєш, і пізніше при нагоді розповім». Розділ 20. Гості з минулого. Із записок Лукаша Гулевича. Наступного дня ми з Айзеком та Юліаною обідали в саду, сидячи у плетених кріслах. У саду хазяйнувало розбуяле сонце. Під розквітлим кущем жасмину на круглому столику, вкритому рожевим гаптованим обрусом, парувала грибова зупа. Цікавське проміння пірнало, заламуючись то в келихи, то в пляшку червоного вина. Раптом задзеленчали дзвіночки на вході. Я відчинив двері, і в аптеці з'явилися непрохані гості. Я впізнав обох морців, що зиркали на мене на березі, і відразу відчув, що чекає мене неприємність. І я не помилився. Один із них, усміхаючись на всю ширину своєї жовтозубої пики, виголосив. «Сеньоре Мартін, маємо до вас дуже пильну справу!» І, зиркнувши на Айзека, що оцінював їх суворим поглядом, додав. «Але годилося б перебалакати на самоті!» Я повів їх до сусіднього покою, давши знак Айзекові все підслухати. Жовтозуб, знову усміхаючись, запитав. «А ви нас так ніби не впізнаєте?» «А мав би впізнати?» «Санта Каталіна», – промовив він. «А я отерп. Саме на цьому кораблі Мартин втратив око, а я отримав поранення. Отже, ці люди знали, хто я насправді». Сам я їх не пригадував, бо ми пересідали на стільки кораблів і стільки морців минуло перед нашими очима, що утримати в пам'яті всі їхні обличчя було неможливо. Але запам'ятати медиків, звісно, було куди легше. Після першого шоку з появою Юліани, вістки про Калькбреннера – це вже було занадто. Гості розсілися на лаві, хоч я їм і не пропонував,
А Жовтозуб продовжив. «Ми дуже раді, що ви нас упізнали, сеньоре Мартін. Так приємно побачити давніх друзів, згадати бойові подвиги. Пам'ятаєте, як ми тим туркам чосу давали? А як ви мене біля гармати підмінили, коли мене оглушило?» – утрутився другий, якого я подимки прозвав Клоповухим. «Гей, я ж здивувався, ви з першого разу їм щоглу підбили. Я тоді вас заповажав. Щоглу. З першого разу». «Так-так», – хитав головою його товариш. «Нема, як дружба скроплена кров'ю. Бойова дружба. І так приємно бачити вас у повному здоров'ї. Ге ж, і око зцілилося. А ми ж бачили, як воно вам витекло. Але тепер медицина творить дива», – корчив радість Клоповухий. «От тільки на ніжку налягаєте, але це не така біда. Куди гірше бути однооким, правда, Гуго?» «Маєш рацію. Моя матінка колись втратила око в бою з бугаєм, то геть сказилася. Мусив із хати тікати. Чисто здуріла». «А чого ви хочете?» – перебив їх я. «Небагато», – утішив мене Гуго. «Ми тут трішки у вашому місті протринькалися. Ошинки, дівки, каруселі. Здавалося б, лише одна ніч, але яка? Щоб я тріс, мов так, кашана кишка, яку ми вчора жвакуляли, але ніч на тортузі мені обійшлася дешевше. Але то таке. За 2 дні відпливаємо. І дуже сумнівно, що коли-небудь запливемо сюди ще. Тому буде дуже гарно, якщо ми дістанемо від вас пам'ятку про наше бойове братство. Ну, щось таке, щоб могли потім з приємністю згадувати. Якусь дрібничку. Ну, скажімо, 100 дукатів. «Тільки й усього», – підкреслив Клоповухий і хихотнув. «Еге ж», – підтвердив Гуго. «І даємо слово честі, що більше ніколи не причалимо у вашому місті. Ми взагалі тут чисто випадково опинилися. Просто в Гданську не вдалося усе розпродати. А там нам порадили ще завернути сюди. І ось така мила зустріч». Я замислився. Платити їм я не міг, хоч би і хотів, бо не мав таких грошей. А з іншого боку, мені хоч сідай на коня та тікай у світ за очі, якщо вони розбовтають про це в магістраті чи деінде, ну, звісно ж, за винагороду. Я гарячково розмірковував, як виборсатися з цієї придебенції, коли двері відчинилися і вигулькнула голова Айзека. «Пане, а чи можу я почастувати наших шановних гостей чудовим угорським вином, яке вам передала графиня Корнелія з Корнельська? А до вас тут прийшов пан барон де Жабульйон». Я здогадався, що Айзек щось замислив, і, бажаючи отримати змогу розмислити над усім цим, погодився. Морці радісно привітали тацю з вином і покраєною ковбасою. Я вийшов за Айзеком, і перше, що він зробив, це притулив палець до вуст. З-за ляди усміхалася Юліана, і я відразу запідозрив підступ, тому махнув їм рукою і вивів обох до саду. «Ну, і що тут затівається?» – обвів я їх суворим поглядом. «Та нічого страшного», – сказала Юліана. «Ви просто потребуєте хвильки перепочинку, щоб зібратися з думками». «Так-так», – підтвердив Айзек. «Я вам так скажу. Коли я служив у війську короля Сигізмунда, і ми перли на Московію, то саме хвилька перепочинку врятувала життя королю. А чому? Бо вони, вийшовши з намету, відразу поквапилися на пагорб, з якого було найкраще видно битву. Але тут нагодився я і побачив, що вони стали одною королівською ногою у кінський кізяк. Я миттю підскочив із віхтем сіна і заки витирав той кізяк,
гарматне ядро гупнуло простісінько туди, де короля чекало гарно прибране крісло і столик з почастунком. Двоє генералів хляпнули, як стиглі груші, а найясніший король був цілий, неушкоджений і до глибини душі здивований. Тому хвилька перепочинку дуже важлива. Я бачив, що вони мене просто загулюкують. Це було видно з очей Юліани, які аж світилися. Я сказав, налий мені Айзеку вина, і я продовжу з ними цю глибоку і змістовну бесіду, виходу з якої не бачу. Але бачимо її ми, сказала Юліана. Я взяв кухлика, пригубив, і в голові моїй почало світати. Сходило сонце, прокидалися пташки, лускали бруньки і квітли крокуси. Я глянув на моїх друзів і все зрозумів. Я здогадався, яким чином вони мені вирішили допомогти. І отерп. «О, Господи!» – промовив я. «Ви це зробили!» Вони скромно опустили очі. «А це був єдиний вихід», – промовила Юліана тихеньким голосом. «Це була моя ідея», – признався Айзек. «А моє виконання», – уточнила Юліана. Я налив другого кухлика і сказав, «А що, як вони комусь розповіли, що йдуть сюди? І куди ми подінемо їх самих?» «А ми можемо закопати їх у садку», – сказав Айзек. «І я після цього не зможу там відпочивати?» – не на жарт обурився я. «А я маю кращу ідею», – сказала Юліана. «Ми їх кинемо на воза, вивеземо до лісу і закопаємо». «Я вам скажу, пане доктор», – підняв вказівного пальця Айзек. «Вона мудра, як доктор філософії і медицини Мартин Ніканор Анчевський, якому я прислуговував при дуже важливих оборудках». Примітка. Анчевський, Мартин Ніканор. Рік народження невідомий. Рік смерті 1676. Львівський райця, бургомістр, купець, доктор медицини і філософії. «Так виглядає, що ти слугував у самих Мартинів», – здивувався я. «А як же? То є мій щасливий знак. В імені Мартин є ім'я смерті, а отже смерть для них не страшна. І коли я з Мартином Кампіаном під час чуми ходили містом, зазираючи у різні закамарки, і коли попри нас мерли сотні людей, нам нічого не було, бо він був Мартин, а я під його мартинським омофором». «А як ви збираєтеся вивезти їх на возі за білого дня? Адже увечері вас не випустять поза брами». Коли наставала вечірня година, з ратуші лунав сигнал на знак закриття міських брам, і тоді всі прибульці і приїжджі купці покидали центр міста, залишаючи на складах і в підвалах товар, заповнюючи заїзні двори, якими рясніли передмістя, а особливо Галицьке, де селилися купці зі сходу. Ключі від замкнених брам передавали уповноваженому для їхнього зберігання нічному бургомістрові. «Я про це не подумала», – сказала Юліана. «А от для таких трафунків є Айзек». Але перш ніж він озвучив ще одну свою неповторну ідею, двері прочинилися, і увійшли Каспер з Рутою. «Ну от, привів вам ученицю», – сказав він. А глянувши на Юліану, додав. «Хоча, бачу, у вас уже один учень є?» Втішився не знати чого Айзек. «Нам учнів ніколи не забракне. Для усіх знайдеться заняття. Ми, доктори, завжди дбаємо про те, щоб передати наші знання наступним поколінням». Каспер зиркнув на мене здивовано. Я стенув плечима.
Рута на Юліану дивилася з виразним захопленням, а вже ж врода цього юнака не могла не вражати. Пробекав я, сьогодні, може, не найкращий день. Та чого ж не найкращий? – заторохтів Айзек. До нас завітали наші друзі. Ану, по кухлику. І він відразу заметушився та, зачинивши двері аптеки, почав виставляти на ляду вино, сир і м'ясо. Я не встигав реагувати на це шалене дійство, яке відбувалося на моїх очах з неймовірною швидкістю. Але Айзек і Юліано у цьому всьому чулися, мов, зіграна пара акторів, які розуміються з півслова. За кілька хвилин Айзек поприсовував ослінчики для кожного, і ось чудова компанія частується за лядою. Крім вина, є сири італійський і німецький, шмат печеного м'яса, ковбаса і хліб, спечений Айзеком. Ковбаса в мене довіри не викликала, знаючи, що такою самою вгощалися попередні гості. Але Айзек, помітивши мій задумливий погляд, перший шматок кинув собі до писка. Ага, отже, істина була у вині. «А у вас клопіт?» – запитав Каспер, роззираючи свій кухлик, мабуть, шукаючи якогось знаку. «У нас докторів без клопотів не буває», – сказав Айзек. «Але всі проблеми вирішуються. Нема невирішальних. Головне – мати однодумців. От ми з паном доктором Мартином і Ю…» Тут він урвав свою тираду і взявся підсипати закуску на тарілки, коли я зиркнув на нього. «А чи можу я втрутитися?» – спитала Юліана. «Мене звати Лоренцо, я учень пана доктора. Сьогодні трапилася у нас прикра річ. Пана доктора хотіли отруїти і надіслали йому в подарунок отруєне вино. І так сталося, що завітали до нього люди, ну, точніше, пірати, які запропонували купити у них діжку оливкової олії. Ну, ясна річ, з пограбунку. Вони сторгувалися, ну, і пан доктор, як гостинний господар, пригостив їх вином, яке отримав у подарунок». «І що?» – завмер Каспер з кухликом у руці. «І що?» – Юліана закотила очі і зітхнула. «Два трупи?» «Там», – кивнула вона на двері. Каспер випив вина і усміхнувся. «Сподіваюся, це вже інше вино». «Це вино з винарні пана Прохаски», – поквапився з поясненням Айзек. «Віднині жодних подарунків не приймаємо». Рута торкнулася Касперового рамена, а він аж здригнувся від несподіванки. Але відразу глянув на неї теплим поглядом, ніби дякуючи. «За що?» Хоч вона й не промовила ані слова, її доторк виразно пройняв Каспера. Він, мов би, давно чекав від неї якогось прохання і нагоди прислужитися. Витерши долони об уста, він хитнув головою туди й сюди, мов би, впорядковуючи думки, і сказав: «То що ж робити? Доведеться помагати». Айзек зірвався на ноги, кинувши: «Зараз їх швиденько приготую». Зник, не пояснивши, що він під цим приготуванням має на увазі. І я, побоюючись нових сюрпризів, наказав Юліані простежити, бо хто зна, чи він не візьметься їх кремсати на кавалки. Каспер сказав, що піде піджене воза, і вийшов. На хвилю зависла мовчанка. Я дивився на Руту і думав про їхні непрості стосунки з Каспером. Він її боготворить, а вона сахається. І чим це може закінчитися? З сусіднього покою чулося шамотання. Першою озвалася Рута. «То нічого, що я буду приходити до вас. Мені і так нічим зайнятися». «А ви хіба не займаєтесь господарством?» «Ні, Каспер найняв сарацинку,
вона все робить. На щастя, він дозволив мені виїжджати верхи за місто, бо я без моїх лугів не можу. Я назбирала і насушила різного зілля, і можу вам помогти готувати настої. Я також зібрала з дому татові книжки. Там є чимало рідкісних рецептів. А ще я хочу дати вам оце. Вона вийняла з-за пазухи скручені в рурку папери. Тут писано німецькою. Може, ви прочитаєте? А звідки вони у вас? Один лицар їхав до Львова і не доїхав. А я знайшла їх при ньому. Я не питав причини, чому лицар не доїхав, і вирішив, що прогляну їх згодом, бо саме з'явився Айзек. «Ну все, ми готові», – проголосив він, потираючи руки. Я не без полегкості зауважив, що крові на них нема. «Гадаю, ви не дуже будете розпочати за втратою двох старих вицвілих килимів, які і так стояли скручені на складі. Замість двох трупів маємо два налисники з м'ясною начинкою». Він, мабуть, думав, що від цього жарту ми будемо реготати, як на віженні, але розчарувався. Тоді підступив ближче і поклав переді мною два капшуки. «Тут небагато, але й немало. То все, що при них було. Я чесний злодій». «Тоді один капшук занеси до шпиталю Святого Духа, а другий, тугіший, віддаси Касперові. Він же ж мусить своїм людям заплатити». «А як не візьме?» – з надією в голосі запитав Айзек. «Як не візьме, то занесеш і другий до шпиталю Святого Духа. Чи тобі мало тих грошей, які я тобі плачу?» «Та ні, не мало. Але знаєте, ще моя бабця казала, надіємося на краще, але рихтуємося до гіршого. Бо то, видите, старість не за горами, а в курені доживати не хочеться». «Я тобі обіцяю, що в курені жити не будеш». Приторохтів віз. Каспер увійшов і запитав, чи все готове. Відтак покликав татар, і ті винесли скручені килими. Я підійшов до Каспера і запитав, що він думає про вбивство Петруня. «Вбивця либонь там, де ми й думали». «Не зовсім», – сказав я. «Петруня бачив райця Регула, як той виходив з сусідньої брами ліворуч. Отже, він обійшов не одну, а дві кам'яниці. І де у нас гарантія, що мішок зі сміттям не могли підкинути в браму кам'яниці під грифоном?» «Я про це не подумав». «Я спочатку теж. А чи знаєте, хто там живе у тій сусідній брамі?» «Так, знаю. Там є три помешкання. У підвалі міститься винярня на східцях. А вище живе лавничий суддя Томаш Зількевич, вдівець з малолітніми доньками, пан Станіслав Гайдер, власник винарні з сином і дружиною, та доктор філософії і медицини Мартин Грозвайер, райця з дружиною і двома синами. Він торгує тканинами і має там таки на поверсі крамницю. До речі, ви чули, що Регула помер? Вдарився головою у кам'яне склепіння підвалу». По тих словах Каспер рушив за возом. Айзек подався з ними. Я замислився. Дивний збіг, ота смерть Регули. Та чи він щось знав? Божився, що не впізнав годинника. Юліана взялася пакувати родзинки з мішка по маленьких пачечках. Але я помітив, що вона прислухалася до нашої з Каспером розмови. Рута підвелася і сказала, що прийде завтра зранку і принесе обіцяне. Ми попрощалися. У дверях вона зиркнула на Юліану і зашарілася, коли та відповіла їй поглядом. «Ну, що?» – підморгнув я Юліані. «Кохання з першого погляду?»
Для мене це не вперше, і, можливо, не востаннє. Та вона ж гарненька, правда? Ви б у неї закохалися. Ніколи не відомо, коли і в кого закохаєшся. Якось я закохався у дівчину, яку знав давніше і не звертав на неї уваги. Та однієї ночі вона мені наснилася, і ми так ніжно любилися, що мене раптом осяяло. Ось вона, моя мрія, поруч. І що з нею? Ми з Мартином вирушили на Кандію, а коли я повернувся, вона вже була в шлюбі. Але що ж ви будете робити, якщо вона вам признається в коханні? Ну, можливо, ми поцілуємося. Але відбивати дружину у ката? Ні-ні, ні за що. Та вона йому не дружина, сказав я і розповів, яким чином Рута опинилася у хаті Каспера. А затем запитав, що її зацікавило в нашій розмові з Каспером. Ну, важко сказати. Я просто подумала, що можу чимось допомогти. Я вирішив, що, можливо, вона має рацію, і поділився історією вбитої повії. Юліана слухала з увагою, але нічого не перепитувала. Не надто перейнявшись, однак запевнила, якщо мені потрібна допомога, то вона готова. Далі я запарив липу із жасмином і, розливши в горнятка, пригостив її. «А вам уже доводилося закохуватися?» – запитав я, зосереджено розколатуючи мед у горнятку і не дивлячись на неї. При цьому я відчував, що вона уважно дивиться на мене. Мені стало аж гаряче, і я, не зумівши до кінця дограти своє вдавання, струснув головою, мов би, поправляючи чуприну, і зустрівся з нею поглядом. Вона усміхалася так поблажливо, наче б розкусила мене і здогадувалася, чому я її про це запитав. «Доводилося», – врешті промовила вона, – «але не так, як це ви уявляєте». «Цікаво. А звідкіля ви можете знати, як я це уявляю?» Тепер я вже сміливо дивився на неї, але її поблажлива усмішка не зникла. Вона щось не договорювала і при цьому не вважала, що має мені розповісти щось більше. «Я думаю, усі чоловіки мають однакові уявлення». У когось вони оформлені в барокові витребеньки, а в когось прості і примітивні. Але це не має значення, бо має значення лише суть. Я не втримався і взяв її за руку. Долоня її була зимною. Вона вивільнила її і сказала: «Не дивуйтеся, я змерзлюха». Відтак зітхнула. І тиша в ту ж мить поглибшала. Надвечір повернувся засапаний Айзек і дуже нерівним голосом повідомив, що відпровадив воза за Галицьку браму, а обидва капшуки заніс до шпиталю, бо Каспер узяв з них лише 2 золотих для татарів. На моє запитання, чому я так довго не було, пояснив, що мусив заспокоїтися, а кращого заспокоєння за відвідання шинку ще ніхто не вигадав. «Тямите, пане доктор, коли вам сумно, тривожно чи коти деруть на душі? Нема кращого ліку, як шинок». «Ага». «Ви там іно сядете у кутику, замовите кухлик вина і думаєте про своє, або не думаєте, що ще краще. І ото, власне, я після стількох нинішніх переживань, до яких ви не дуже приклалися, скажу вам по правді, мусив конче розслабитися. Тому я нічого не думав. Хоча, а ні, думав. Ха, я подумав, що я цього дня, либонь, єдиний жид, який ні про що не думає».
бо ми, знаєте, мусимо увесь час думати. Також і за інших. Леонардо да Вінчі намагався винайти перпету мобіля. І що? І пшик? Бо знаєте, де є тоте перпетум? Отут. Він вдарив себе в груди. Кожен жит – це перпетум мобіля. І доки ми перпетум, доти світ стоїть рівно. А як іно трохи не перпетум, то...